Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом! 20 хвилин тому пролунав вибух порома в Криму. Як пишуть партизани на місцях, в бухті скоїли диверсію. Пором тільки-тільки мав виходити. Після ремонту не вийде. А це останній робочий тягловий. Сам кримський міст пошкоджений доволі потужно. Тож вибір в окупантів не дуже великий. Це вже енна атака поблизу кримського мосту та бухт чорноморського флоту. Росія з цим зробити нічого не може. Засу прошивають логістику ворога дуже філігранно. Тому і не дивно, що серед російських військових та колаборантів вже ширяться панічні настрої через те. Що ЗСУ можуть скоро зайти на територію анексованого Криму, як розповів заступник голови меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгос в ефірі Апостроф Тіві, де окупація півострова може відбутися за херсонським сценарієм. В окупантів зараз паніка та страх щодо того, що ми дипломатично та військово зайдемо на територію Криму. Коли різні експерти та аналітики прогнозують, що реальність нашого заходу в Крим це правда, і Херсон показав, що ми можемо це зробити. Я був вже у Херсоні і чув про наші можливості, наскільки потужні, що Олешки та Скадовськ. Зараз також дуже небезпечні для окупантів. Думаю, що по Криму буде такий же сценарій, як і по Херсону, сказав Чайгос. Він наголосив, що коли паніка є у військових та колаборантів, то вона доходить і до цивільного населення. А тепер в Україні є атакам. цілі для завдання ударів ракетами АТКМС повинні бути обрані виважено, а не емоційно. Про це в ефірі радіо НВ розповів військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Стопак. Україна повинна обрати цілі, але логічно, закономірно, є не емоційно. Так головна у нас емоція треба знищити. Кримський міст, яка буде ціна цих зусиль, і якщо ми вкладемо всі ракети, які нам передали, умовно, наприклад, 100 одиниць у Кримський міст. Окей, його зруйнували у Фейсбук, перемога клас лайки, нова марка, але ж на фронті під роботиним на Авдіївському куп'янському напрямках нічого не зміниться. У росіян є нова гілка, вони її тягнуть, зазначив він. Стопак зауважив, що кримський міст це не об'єкт з високою доданою вартістю, це не зменшить виходи балістики з Криму, не погіршить логістику Росіян на окупованих. Територіях. А от, будь ласка, згадайте Джанкою, коли лише два ЕТКМС прилетіли. Але скільки паніки було, це об'єкти з високою доданою вартістю, сказав військовий експерт. В будь-якому випадку, що Кримський міст, що Чорноморський флот РФ буде потоплений, якщо його застосують, щоб спробувати зупинити контрнаступ ЗСУ на півдні, впевнений колишній радник міністра внутрішніх справ і керівника офісу президента військовослужбовець Віктор Андрусів. В інтерв'ю Главреду він назвав дві причини, чому Росія не буде задіювати флот. По перше, треба звернути увагу на склада ЧФРФ. там були кораблі яким по 90 років рівень боєздатності російського флоту дуже низький росіяни перекинули на баланс чорноморського флоту кілька кораблів з інших флотів але після того як ми затопили крейсер Москва я не думаю що ці недолугі кораблі становлять загрозу пояснив Андрусів у нас з квітня минулого року є ракети гарпун та інше озброєння яке потопить цей флот у разі будь-якого наближення до наших берегів дії росіян не є раціональними але навіть якщо їх проб'є піти на абсолютно безглуздо і суїцидальний крок, весь Чорноморський флот буде потоплений, зазначив військовослужбовець. Разом з тим Андрусів заявив, що дуже важливо, що поки у Росії є Чорноморський флот, він виступає фактором певної загрози. Коли ми його потопимо, загрози в Чорному морі не буде і ми знову отримаємо. Можливість возити зерно, підсумував експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.